9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Загалом 33 обстріли з боку російських окупантів. Вночі бойовики били по житлових кварталах Мар'їнки. Кілька снарядів влучили у приватний будинок. Господар не постраждав. На місці працюють вибухотехніки, шукають боєприпаси, що не розірвалися. Дещо загострилася ситуація на Луганському напрямку. Там російські найманці з мінометів обстрілювали околиці Новотошківки і Травневого. Із піхотного озброєння гатили біля Троїцького, Кримського та Зайцевого. Під Бахмутом на міні підірвалася місцева жителька. 54-річна жінка натрапила на розтяжку, коли пасла корів у полі неподалік села Кодема. Її госпіталізували з пораненням ніг. Українські військові кажуть, розміновувати території в зоні АТО заважають постійні обстріли бойовиків. Про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Окупанти б'ють переважно зі стрілецької зброї та гранатометів. Час від часу в районі промзони Авдіївки проросійські бойовики влаштовують піхотні вилазки. Українські десантники миттєво накривають диверсантів вогнем, а потім за радіоперехопленнями рахують втрати окупантів. Питаються ближче підійти до позиції, ну, як би, в притул розстріляти хочуть. Це вогами стріляють. Так, ну, днем воно в основному тихо. Буває, звісно. Наблюдаємо, да, відсюда. Давайте, наверное, пойдем отсюда. Кто такая работает? Как плотно ПКМ работает по нам. Одну из наших позиций начался обстрел. Українські бійці вже звикли до подібних провокацій. Найманці відкривають вогонь з гранатометів, а потім виходять у відкритий канал по радіостанціях і звинувачують українську сторону у веденні бойових дій. Мовляв, спостерігачі ОБСЄ, фіксуйте. І така картина по всій лінії фронту. Повного дотримання режиму припинення вогню вздовж лінії розмежування сторін немає. Є факти порушення і мінських домовленостей, зокрема застосування мінометів калібру 120 мм та 82 мм. Ми це пов'язуємо з спробою бойовиків, можливо, залякати місцеве населення, а також з грубим порушенням мінських домовленостей та небажанням дотримуватися їх. До противника лічені десятки метрів. Десантник Ігор, незважаючи на постійний ворожий вогонь, готує побратимам їжу. Дрова маємо, проблем немає. Якщо заходили, ви бачили, що дров у нас вистачає. У нас штатних куховарів немає. Той, хто вміє краще, той готує. Цей бій зафіксований штабом АТО як один випадок порушення режиму тиші. Таких по всій лінії зіткнення за добу вже більше трьох десятків. Самі чули, що противник відкрив вогонь з крупнокаліберного кулемета, з автоматів, кулеметів. Навіть було чути СПГ, РПГ. Зараз ми трошки пересидимо, може вгамується, та будемо намагатися вийти звідси. Зайти на українські позиції у районі промзони важко, вийти звідтіля неушкодженим іноді ще важче. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Анатолій Воробій. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Генасамблея ООН сьогодні розгляне оновлену резолюцію щодо Криму. Про це напередодні повідомив Мустафа Джемілєв. У документі йдеться про грубі порушення прав людини на окупованому півострові і вжиті досить різкі терміни, наголосив Джемілєв. Співавторами резолюції виступили майже 30 держав – це країни Євросоюзу, Канада та США. Резолюцію про Олімпійське перемир'я ООН уже ухвалила. Вона закликає усі нації зберігати мир під час зимової Олімпіади, яка відбудеться в Південній Кореї. Це стосується насамперед КНДР. Про війну в Україні ООН не згадує. Крім того, організація хоче миру під час наступних Олімпійських ігор, які прийматимуть Японія, Франція, США та Китай. Майже 60 тисяч автомобілів із литовськими номерами завезли до України незаконно. Такі підрахунки митного департаменту Литви. Там вимагають карати водіїв, які порушили митні правила. Відтепер машини з литовськими номерами можуть конфісковувати і на кордоні з ЄС, і на території України. А власникам фірм, котрі перевозили автівки через митницю, загрожують серйозні звинувачення одразу за трьома статтями Кримінального кодексу Литви. Начальника Нацполіції Дніпра відсторонили від роботи. Щодо нього триває слідство. 10 листопада чиновник скоїв ДТП на пішохідному переході, збив 20-річного хлопця. Що вдалося з'ясувати слідчим за цей час, розкаже Олена Мендалюк.
Близько 10-ї вечора начальник Нацполіції Дніпра повертався зі служби, їхав Слобожанським проспектом. У районі вулиці Богдана Хмельницького проїхав на зелений сигнал світлофора. Раптом на капоті опинився 20-річний хлопець. Так момент аварії, пояснює Олег Кабаненко слідчим, кажуть в обласній прокуратурі. Стверджує, що швидкість не перевищував, їхав 50 км на годину, утім хлопця на пішохідному переході не побачив. Від зненацька вискочив чи як? З тих свідчень, які ми отримали від пішохода, він знаходився на тротуарі. Після цього він якийсь час відвлікся на телефон. І після того, як він став на проїжджу частину, йому він потеряв свідомість. Постраждали у ДТП. Хлопець переконаний, він переходив дорогу за правилами. Це не на камеру, переповіла його мати. Сам із журналістами навідріз відмовляється говорити. Говорить, якщо, то через кілька днів. Ну, він стісняється, я думаю. Сьогодні постраждалого перевели з реанімації до травматологічного відділення. Лікарі обнадіюють, переламані кістки зростуться. Ходити пацієнт буде. На скелетному витяженні знаходиться. Тобто це метод лічення, який, в общем-то, щоб ви поняли, стабілізує перелом. І, в общем-то, є можливість, навіть, що ці відломки стануть на своє місце. Простим язиком. Дана травма не представляє опасності для його життя. Поки триває досудове слідство, начальника Нацполіції Дніпра Олега Кабаненко від службових обов'язків відсторонили. Аварію в обласній прокуратурі кваліфікують як порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцеві світить штраф у 8,5 тисяч гривень або позбавлення волі на півроку. Олена Медалюк, Євген Кононцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Конверт-центр з обігом 50 мільйонів гривень ліквідували на Миколаївщині. Злочинний бізнес організував директор державного агропідприємства. Він укладав угоди з обробітку земель за завищеними цінами. Різницю між реальною вартістю робіт і заявленою переводив у готівку через фіктивні підприємства. Під час обшуку в офісах та помешканнях шахраїв оперативники вилучили валюти на понад мільйон гривень, чорну бухгалтерію та інші докази оборудки. На Одещині правоохоронці затримали чоловіка, який розстріляв своїх сусідів. 65-річного жителя Білгород-Дністровського роздратувала гучна музика, яку увімкнули двоє молодиків у будинку навпроти. Спершу пенсіонер влаштував сварку, а тоді почав стріляти по сусідах із власної рушниці. Як наслідок, один із них одержав травму голови і згодом помер у швидкій, інший лежить у лікарні. Стрільцю світить до 15 років в'язниця. Да я не хотів його стріляти в голову, я хотів по ногах його лупити, налякати. В результаті маємо труп одного молодого чоловіка, і другий молодий чоловік знаходиться в тяжкому стані в реанімаційному відділенні. В настоящее время злоумисник задержаний. Без права на проїзд. Одне із сіл у Чернівецькій області виявилося фактично відрізаним від решти України. Через розбиту дорогу туди припинив рейси єдиний пасажирський перевізник. Навіть екстреним службам доїхати до села – проблема. Чи є надія, що ситуація покращиться, з'ясовували наші кореспонденти. В ангарі Світлани Клим – тонни пікінської капусти. Ось вже десятки років жінка заробляє вирощуванням овочів. Каже, у цьому році врожай рекордний. Ось тільки продавати його – проблема. Покупців навіть низькою ціною сюди не заманиш. Ну, от подивіться, є 2200 ящиків. От куди її? От, ну, от що з нею зробити? Куди я її можу вивезти? Нікуди. Ще донедавна за овочами з перебиківців шикувалися черги. Оптовики з'їжджалися з всієї країни. Тепер охочих майже немає. А все через жахливий стан доріг. Від асфальту залишилися лише невеликі латки. Водії скаржаться, через ями раз у раз втрачають запчастини від автомобілів. Зараз, не дай Бог, десь заїхав якусь яму, все, на станцію треба їхати, це по-любому. Сюди рідко навідується швидка допомога і пожежники. А з минулого тижня не їдуть і автобуси. Єдиний перевізник скасував рейси. Тепер, щоб дістатися райцентру, доводиться проходити справжній квест. У мене є двоє студентів, для мене це дуже велика проблема. Кожного вихідних мені треба, якщо не дітей привезти, відвезти, то сумку їм чимось, кимось передати. Для того, щоб відправити, мені треба з півдня сісти на телефон, обтелефонувати всіх знайомих, друзів. Якщо є вільне місце, беруть дитину, немає вільного місця, далі шукаємо. Єдина можливість об'їхати злочасну трасу – скористатися вантажним паромом через Дністер. Але і той працює з перебоями. А з настанням зими і зовсім закриється. Держава поставила нас на коліна. І нашого виходу нема. Кого тільки не просили селяни підлатати дорогу, але у всіх інстанціях лише роздають обіцянки.
Ми не маємо навіть права на ту дорогу. Ми по селі свої дороги робимо, комунальні дороги. А то дорога облавтодору. Гроші вже вроді би виділені були ще десь влітку, але облавтодор там тендер. Не можуть провести тендер. В облавтодорі кажуть, 9 мільйонів гривень необхідних для ремонту дороги у селі у них немає. Так що з приходом справжньої зими і снігопадів перебиківці можуть залишитися зовсім відрізаними від світу. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал Інтер. Чернівецька область. Громадський транспорт у Києві переходить на електронні квитки. Зміни розпочнуться вже у грудні. Новація дасть змогу цілком відмовитися від звичайних квитків і розрахунку готівкою. У «Київпастрансі» пообіцяли до кінця року обладнати новими валідаторами та бортовими комп'ютерами 500 тролейбусів та автобусів. Більше про це Ліна Зеленська. Водія автобуса, який одночасно виконує безліч завдань, бере гроші за проїзд, відраховує здачу пасажирам, зупиняється на прохання ген біля того дерева, у Києві ви вже вряд чи побачите. У цьому переконують у «Київпастранс». Відтепер пасажир зможе оплатити проїзд, скориставшись системою валідації. Да, от такий прибор, система валідації. Прикладається карточка. І йде проплата. Як це буде працювати? Просто. Зараз, коли ви заходите до автобусу чи тролейбусу, у кращому разі чекаєте, що до вас підійде кондуктор, візьме 4 гривні і видасть квиток. Дякую. У гіршому самостійно йдете до водія, щоб оплатити проїзд. Коли запрацює система, вам треба придбати спеціальну картку або скористатися звичайною банківською, прикласти її до валідатора, і з картки автоматично зніметься сума за проїзд. Система універсальна. Пасажирам пропонують безліч сучасних способів розрахунку. Наприклад, якщо у вас є безконтактна карта, якою ви користуєтесь в Київському метрополітені, ви також зможете нею скористуватися. Якщо у вас є сучасні електронні часи, ви теж зможете розрахуватися електронними часами. Або також є можливість згенерувати QR-код на вашому мобільному телефоні. Ви можете розрахуватися за допомогою цього QR-коду. До речі, в такий спосіб можна оплатити одну поїздку або півгодини чи годину користування будь-яким видом громадського транспорту. Пасажиру треба проїхати одну остановку, він платить 4 гривні. І другий пасажир, який їде 10 остановок, він платить теж 4 гривні. Тариф підібрати під кожного пасажира, який користується наземним транспортом. Окрім індивідуальної тарифікації, електронний квиток дозволить відмовитися від готівки і зекономити час пасажирам. Прийшли, картку приклали і все. Ви за? Звісно. Звичайно, це дуже буде зручно для пасажирів. Проте від електронного квитка у захваті не всі. Многі проти. Тому що бояться відстатися від роботи, особливо наші пенсіонери. У «Київпастрансі» кажуть, про кондукторів подбають, перекваліфікують їх на контролерів та водіїв, збережуть пільги, картку киянина і за зайцями стежитимуть пильніше. Водій буде бачити одразу у себе на моніторі водительської кабіни, скільки людей проплатило. Наприклад, зайшло 100 чоловік, а проплату зробили 20 чоловік. Він натискає кнопку. Тим самим цією кнопкою він викликає контролера. Найближчим часом електронні квитки запровадять Вінниці, Львові та Харкові. Ліна Зеленська, Іван Мотриченко. Новини. Телеканал Інтер. Уже 445 людей загинули внаслідок землетрусу на Ірано-Іракському кордоні. Щонайменше 6,5 тисяч поранені. Рятувальні операції тривають, число жертв зростає, скільки людей під завалами – ніхто не знає. За прогнозами, їх сотні. Землетрус магнітудою 7,3, який струсунув високогірні райони Іраку та Ірану, став найбільш смертоносним цього року. Росія загрожує міжнародному порядку. Так заявила прем'єрка Британії Тереза Мей у своїй промові на щорічному урочистому обіді в лондонському Гілдхолі. Мей звинуватила Москву у спробах посіяти розбрат на Заході. Адже Росія неодноразово порушувала повітряний простір європейських держав, а також втручалася у вибори. Прокоментувала політики дії Росії на Донбасі та окупацію Криму. Незаконна анексія Криму Росією у Європі – це вперше після Другої світової одна нація силоміць відібрала територію в іншій. Росія роздмухувала конфлікт на Донбасі, неодноразово порушувала національний повітряний простір кількох європейських країн, а також розгортала кампанію кібершпигунства. Це втручання у вибори і зламування систем Данського міністерства оборони і Бундестагу. Тому я маю дуже просте повідомлення для Росії. Ми знаємо, що ви робите, і у вас нічого не вийде.
А Мадрид має докази російського втручання в каталонський референдум. Про це заявив міністр закордонних справ Іспанії Альфонсо Дастіс. За його інформацією, інтернет-трафік проходив через мережі, які базуються в Росії. Водночас міністр оборони Іспанії Марія Долорес заявила, Кремль підбурював каталонців до сепаратизму через медіаресурси та соцмережі. На сьогодні нам відомо, що багато випадків втручання було саме з Росії. Наразі ми усе аналізуємо і досліджуємо, щоб достеменно в усьому розібратися. Ми не можемо, напевне, сказати, що за цим стоїть російська влада. Але те, що проникнення було з російської території – це факт. Важливо розібратися, хто намагався втрутитися у національну політику, щоб створити ситуацію нестабільності у Європі. І відкрито про це заявити – це наш обов'язок. У нас є дані про те, як інтернет-трафік після референдуму проходив через мережі, що базуються, зокрема, в Росії, а також в інших країнах. ЄС створює оборонний союз. Декларацію підписали 23 країни. Британія і Данія відмовилися. Ірландія, Португалія та Мальта ще розмірковують. Часу у них до грудня. Тоді буде ухвалено остаточне рішення. Нагадаю, створити оборонний союз вирішили ще влітку на саміті ЄС. Тоді ж узгодили, що під нього сформують фонд, який у майбутньому фінансуватиме військові розробки і спільну закупівлю зброї. Діамант французьких монархів продадуть на аукціоні в Женеві. Коштовний камінь Ле Гранд Мазаріні – один з найвідоміших у світі. Він належав кільком поколінням французьких королів, починаючи з 17 століття, а всередині 20-го став експонатом Лувра. Вага діаманта – 19 каратів. За нього женевський аукціонний дім сподівається виручити до 9 мільйонів доларів. Сучасну Рапунцель вибрали у литовському Каунасі. 170 жінок від 2 до 54 років змагалися, у кого довше волосся. Учасниці хизувалися розкішними косами до колін і навіть до п'ят. Довжина волосся переможниці становила 166 сантиметрів. Це відносно скромний результат, запевняють організатори. 4 роки тому гран-прі здобула дівчина з косами завдовжки майже 2,5 метри. І рекорд досі ніхто не перевершив. Нерест коралів. Таке унікальне природне явище вдалося зняти на відео підводній місії в Австралії. У великому бар'єрному рифі сотні коралів активно розмножувалися декілька ночей. Роздивитися дивовижний процес можна завдяки професійним зйомкам. Жіночі і чоловічі клітини піднімаються над коралами, кружляють і з'єднуються. Це схоже на сніговій, тільки під водою. Для морських біологів це добрий сигнал, що екосистема у рифі успішно відновлюється. Італійська збірна вперше за 60 років не пройшла кваліфікацію на чемпіонат світу з футболу. Удома сквадра Азура не змогла обіграти збірну Швеції 0-0. А у першому матчі зі шведами італійці поступилися 0-1. Нагадаю, українська збірна на Мундіалі, який відбудеться в Росії, теж не відібралася. І як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадєєв. А в мене все на цю годину. Гарного вам дня і до зустрічі.